Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про важливість розуміння поняття соборності України. В нашій студії протоієрей, військовий капелан Дмитро Поворотний. Дмитро Поворотний – протоієрей Дніпропетровської єпархії Православної церкви України ПЦУ. Освіта – Дніпропетровська духовна семінарія. Очолює відділ опіки та капеланської служби Дніпропетровської єпархії ПЦУ. Головний капелан ОК «Схід». Голова громадської організації «Елеос Дніпро». Ведучий та засновник ПТСР «Війна на трьох». Займається благодійною допомогою дітям, які опинилися в зоні бойових дій, та дітям загиблих. Народний герой України. Нагороджений відзнаками президента за участь та за гуманітарну участь в АТО. Улюблена страва – борщ. Дмитро, вітаю вас в нашій студії. Тож, 22 січня наша держава відзначила День Соборності. 102 роки тому українці заявили про бажання будувати свою спільну державу, підписавши акт Злуки. І саме зараз День Соборності саме такий значимий і такий актуальний сьогодні, коли триває анексія Криму, коли триває війна російсько-українська, тривають бойові дії. Скажіть, будь ласка, от для вас головне в понятті соборності України, що саме, які саме цінності найважливіші? Ну, само по собі слово і поняття соборність – це дуже глибоке воно. Воно і там такий філософський зміст глибокий має там… Буквально от на днях також приймав участь в такій зум-конференції на тему соборності. Там якраз і філологи виступали, говорили про значення цього слова, там філософи. Да? І, ну, знаєте, це слово, воно для нашої мови, воно також, ну, дуже глибоке. Для церковних людей, от для християн, у нас навіть в символі віри звучить така теза, да, вірую в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Тобто і церква в це поняття вкладає дуже великий зміст і сенс. І, скажімо так, приклад справжньої такої соборності, ідеальної соборності такої, да, до якої, можливо, треба прагнути і неможливо, а треба прагнути, це сам Бог, наша Троїця, да, Бог єдиний. Але в трьох особах, в трьох іпостасях, і от оця от їхня соборність. Це є соборність. Да. Бог єдиний, якби з одного боку, да, такий постулат, догмат, але в трьох особах. Трьох іпостасях, трьох лицях, у якої кожна, ну, скажімо так, щось уособлює. Да, от, скажімо так. І соборність ще в сенсі соборність як вияв церкви і от Вселенські собори, помісні собори, тобто все вирішується соборно, тобто коли люди збираються, вирішують якісь важливі питання для, скажімо так, будівництва церкви, для реалізації життя церкви в всьому світі, також завдяки соборам. Перший собор, апостольський собор, відбувся в 50-му році нашої ери, вже після Різдва Христового, апостольський собор, який прийняв важливі речення для формування, для організації церкви. І одним із найважливіших рішень цього собору було те, що приймати язичників, тобто не тільки євреїв, там, юдеїв приймати в церкву, але і язичників. І правила певні прийняв, по яким приймати язичників. Тобто соборність, собороправність – це дуже таке глибоке поняття. Якщо ми будемо говорити про уже таку, знаєте, прикладні речі, тобто от ми говоримо за соборність України, і то це, про це можна говорити як про, можна сказати, засадничу таку, скажімо, поняття для нашого народу. І потім уже для нашої держави, тому що ідея соборності, об'єднання земель українських, це було, можна сказати, споконвічне прагнення. Не завжди вдавалося, але прагнення завжди було. В тому чи іншому історичному періоді
відбувалися рухи, відбувалися якісь такі події, які свідчили про бажання саме бути такою соборною, об'єднаною, об'єднаним народом, соборним і створити об'єднану державу на теренах українських земель. І от 102 роки тому, в 19-му році минулого століття, це відбулося. І оце проголошення соборності, воно також торкнулося і церкви, тому що зразу ж почалися порухи, там трошки раніше, трошки пізніше, рухи про відновлення, там, чи як сказати так, про заснування автокефальної церкви України тоді. І навіть, самоукраїнської, да, самоукраїнської церкви. Да, було проголошено, навіть універсал проголошений про організацію автокефальної православної української церкви. Да. Тобто воно зразу потягнуло за собою певні такі рухи, які формували нас як народ, нашу ідентичність, релігійну ідентичність, історичну в тому числі. Так, до цього були століття розділеності, звичайно, в складі різних імперій. Тому... І тому важливо це розуміти. І я думаю, що, от, на жаль, ну, багато хто говорить про те, що, ну, не розуміють люди зараз, що таке соборність. І просто це якийсь формальний день такий, який проводять хто як знає, хто як може, хто як хоче. Можливо, навіть і не пам'ятаючи про саме про цю дату і що вона уособлює. Я думаю, що треба починати ще з самого там дитинства говорити про це, про ці приклади, про що таке соборність, говорити про цю цінність саме соборності і в такому значенні, в високому значенні, і в прикладному значенні для того, щоб ми, ну, могли жити в щасливій, такій, знаєте, успішній країні. Бо так, це звісно. І єдність. Щоб це діти розуміли це і щоб ставились до цього як так. до свого, то їм потрібно з маличку, мабуть, вносити, що ці події важливі, що дитина... це треба ж знати і поважати. Так, те, що дитина зачепила ще в дитинстві, там, вперше там, в школі, коли немає якихось там клопотів, забот, да, вже дорослій людині ти не донесеш, і це відбувається там недооцінка цього дня і цієї події, яка відбулася дійсно. Саме тому, що от багато дорослих людей, які жили в іншій парадигмі, да, там, Радянському Союзі, а потім певний час, коли не до цього було, да, то ми, на жаль, цього не знаємо. Але діти, у дітей ще все попереду, і їм жити в нашій країні, яка виникла, ну, скажімо так, завдяки отій події, яка була 102 роки тому. Тоді не склалося це зробити, реалізувати повністю, як хотілося, але все ж таки ця подія лишила... Але тоді зерна, мабуть, звичайно, все ж таки звичайно, великий, да, великий слід лишила, що ми відновили незалежність. Багато хто навіть зараз говорить, що ми не отримали незалежність, а ми відновили незалежність нашої держави. Те, що було 100 років. От ви знаєте, безумовно, незалежна держава для українців – це одна з найголовніших цінностей. Так? Інакше б ми не мобілізувались, мабуть, так. у 2014 році. І національна єдність, мабуть, ось це про соборність. Так? От це головне, про, до чого треба йти і про що треба розповідати там, в тому числі, від дітей до дорослих всім. В тому числі і це національна єдність. Ну, тут також треба розуміти оце ось поняття теж національна єдність. Ми ж говоримо зараз про новітню українську модерну націю, як то, як інколи називають. І тут ми повинні розуміти, що оця наша єдність – це не тільки вона повинна базуватися тільки на етнічному якомусь розумінні, тільки там етнічні українці, да? Але ті народи, які проживають на цих теренах, повинні розуміти, що саме тут, в Україні, саме от в межах нашої країни, нашої держави, Богом даної, нам це так, це для мене постулат, да? Вони можуть зреалізувати себе і як окремий етнос з одного боку, а з іншого боку, як частина великого українського народу. І також 20-те століття, до речі, довело нам це, що наша роз'єднаність – це тільки на руку нашим ворогам, і зовнішнім, і внутрішнім ворогам, які хочуть якраз розривати нас. Приклад 2014 року, коли ворог захотів нас відірвати, розірвати нас, в деяких частинах України це вдалося, на жаль, да, в деяких не вдалося це, але от якраз наша роз'єднаність і спричинила бажання наших ворогів зробити там акт агресії в нашу сторону. І тому соборність – це
окрім якихось абстрактних, да, там ми можемо говорити про соборність в яких абстрактних категоріях, але це суто і прикладні категорії, це питання нашої виживання нас як нації, да, як народу і держави. Це питання того, наскільки ми будемо міцні, наскільки буде міцною наша країна. Так, якщо так дивитися в історію, то, наприклад, втрата України незалежності тоді ще в 19 сторіччі призвела до мільйонних жертв, звичайно, до геноцидів, зокрема до геноциду, до Голодомору 32-33 років, репресій, депортацій і ось саме знищення духовності, ось тривала русифікація, все це, і, мабуть, саме зараз треба на це наголошувати, щоб помилки минулого так не перенести в наше майбутнє. Звичайно, це якраз важливий оцей виховний такий аспект – знати історію і знати нашу історію, і наш погляд на історію пропагувати і говорити про наш погляд історії, як ми це бачимо. І для мене абсолютно зрозуміло наслідки того, що ми не змогли устояти. Причин було багато. Це і розпорошеність нашої еліти тогочасної, да? Нерозуміння народу у цій цінності мати свою державу з одного боку, да? Зараженість і дуже сподобалось, ну, зараженість ідеями, і ці ідеї дуже сподобались, ідеї там большевиків, ті декрети, там земля народам і так далі. Насправді це було тільки маніфестація цих гасел, а на ділі нічого такого не було. І землю відбирали, і все інше. І от, на жаль, тоді ми не устояли 100 років тому. І наслідки того, що ми не устояли, для мене абсолютно це закономірно, що відбулося з Україною у 20 столітті. На жаль, тому що ворог робив з нами те, що він міг з нами зробити, тому що ми були розпорошені, не устояли. Це, ви вже згадали, Голодомор, той ж, ну, 32-33 року, той, що вже на законодавчому рівні він вже закріплений. Але не треба забувати і 21-22 рік. Потім так, уже 46-47 рік, оті, які також історики вважають, що це дійсно також були акти геноциду, продовження, да, того геноциду. І в 20 столітті на наших теренах, от для мене якось буквально недавно, я для себе так усвідомив, це для мене було таке, знаєте, певне таке прозріння от в історичному сенсі цього слова, що на теренах України буквально впродовж, ну нехай там, менше ніж 20 років відбулося три геноциди. Це 32-33, той, що я кажу, вже у закон, на рівні закону вже він прийнятий, що це був Голодомор, геноцид. Це геноцид українського народу. Впродовж війни, Другої світової війни, на теренах України, на жаль, відбувався і Голокост, геноцид єврейського народу, ромського народу, циган. І потім в 44-му році геноцид кримсько-татарського народу, але краще я таке слово не дуже люблю використовувати, кримців правильно називати. Так, я чула, називається кримських татарів кримцями. Самоназва, да. Тобто от бачите, три, скажімо так, народи, да, українці як такі, така базова, да, нація, базовий етнос на наших землях, я сам українець, і з нами це зробили. Потім євреї, яких дуже багато також проживало на теренах України, вони підпали під оцей молох нацистських репресій, Голокосту, і кримці, яких большевистська влада вже в Радянському Союзі позбавила своєї землі. І це також наслідки того, що ми розділені, ми не є єдиними, ми не є соборними. Да? Так, от цінність, якби були соборними, то звичайно, не було б всіх цих жахливих звичайно. Подій. І от якраз оце ось треба розуміти. І от уже в ретроспективі історії, бачачи оці всі речі, да, що з нами відбувалося. Але боролися завжди. Ми боролися завжди за свою соборну незалежну державу впродовж всіх віків. І от так сталося, що в 21 столітті, на початку 21 століття, да, в 14 році, ворог знов зазіхнув на нашу незалежність, на нашу соборність. І тут от виявилося, що все ж таки він прорахувався. Що дуже багато людей, така критична маса людей, все ж таки, оцю цінність, як соборність, оцю цінність, вона все ж таки плекає і підтримує. І саме опір ворогу, прямі агресії Росії,
якраз і показав те, що ми плекаємо цю найвищу цінність для держави – це її соборність. На жаль, да, зараз ми, ну, якби зовнішньо говорити, ми не є соборними по землям. Да? Ворог захопив Крим, зараз точиться війна на певних територіях Луганської і Донецької області, там, де також воюють загарбники, агресори, да? З місцевими людьми, які пішли на поводу того, тої ідеї, облудної ідеї руського міра. Да? От. І, от, на жаль, от, зовнішньо ми поки не соборні. Але прагнення, і ми воюємо за це вже 7-й рік, і якраз показує про те, що це одна з головних цінностей, якими живе справжній українець. Так. Я знаю, що з вашої ініціативи було організоване таке дуже важливе, я вважаю, обговорення, дискусія на тему «Україна – територія геноцидів», де ви зібрали таку наукову спільноту істориків і з якими спілкувалися от саме на цю тему і обговорювали ось ці три геноциди, які ви так, зазначили. Так. Ну, якраз от усвідомлення того, що дійсно от з нами так сталося, з нами так зробив ворог, ті зовнішні, да, зовнішні сили з нами так учинили, тому що ми не змогли зберегти соборність і не змогли зберегти державу. Якраз от мене побудило до того, щоб от поспілкуватися на це, підняти саме оцю тему в ракурсі не якихось окремих, тому що впродовж року у нас доволі багато, ми згадуємо там і Голокост, ми згадуємо там, певна дата у нас є, да, коли ми згадуємо загиблих наших, скажімо так, співгромадян, тоді не були вони співгромадянами, але мешкали на теренах України, і ми повинні це сприймати як трагедію наших співгромадян, це Голокост євреїв, депортація кримців з Криму, які зараз також складають нашу велику цю українську націю, український народ, ну і, власне, українців. І звести це якось до одного і поговорити, чи як нам варто розглядати оці окремі начебто дати, да, які відбувалися впродовж там, от, декількох десятиліть. Чи варто нам звернути увагу на те, що, власне, це ланцюг, що це якраз ланцюжки одного великого ланцюга, того, що ми можемо отримати, якщо ми не збережемо єдності нашу, не збережемо державу, коли ми перестанемо бути суб'єктами, да, а тільки об'єктами маніпуляцій, які захочуть з нами зробити ті люди. Як слухала ось саме цю дискусію і почула, що, в принципі, всі учасники дискусії наголошують на те, що всі ці три геноциди треба сприйняти як свої, звичайно, а не як якогось там народу, який проживає на території, звичайно, України. Звичайно. І якщо ми будемо сприймати це як спільне, як спільна біль, так? Так. Чужого болю не буває, так, то тоді лише в такому випадку можна бути соборним і можна бути єдиним. Ну, якщо говорити, бачите, от повертаючись на 100 років тому, коли от засновувалась тоді, скажімо так, в 20 столітті українська держава, Українська Народна Республіка, то тоді було проголошено, що всі народи, які проживають, і громадянами України, є частиною українського народу. І якби тоді реалізувалося це, то такого розділення, як зараз у нас ще досі є, да, ми говоримо, ну, кримці там, ну, там болгари, ну, євреї там, ну, да, вони начебто громадяни України, але вони не українці. От якось, от знаєте, от ми досі відділяємо один од одного. А нам вже ще тоді, 100 років тому, ми відбулися, ми б вже зрозуміли, що ми є один великий народ, український народ, який складається з багатьох етносів. Там, де український етнос, да, він найбільший, він там державотворний, це безумовно. Да, але всі інші народи, які проживають, які підтримують ідею соборної, незалежної держава Україна, то вони всі наші співгромадяни, вони всі наші брати і сестри. І от якраз в контексті цього, дійсно, те, що відбулося там з єврейським народом Голокост, це наша біль, це наші співгромадяни. Ми живемо із дітьми, внуками тих діди і прадіди, яких пережили оцей страшний молох оцій катастрофи, да, єврейського народу чи ромського народу. Так само кримці. Ми живемо, і зараз цей народ бореться за свою землю, бо Крим – це єдина територія, де кримці знаходяться на своїй батьківщині. Там вони склалися впродовж багатьох століть. І вони народ не самий молодий. Інші нації, навіть наш агресор, він усвідомив себе набагато
пізніше, ніж ті кримці, як єдиний народ. І ми повинні за це говорити, що вони є частиною великого українського народу, і тому їхня біль – це наша біль. Так само і, звичайно, українці, голодомори, там все, що відбувалося, репресії, геноциди українського народу – це, звичайно, вже наша, скажімо так, генетична біль. Але от ми повинні говорити про те, що з нами відбувалося і робили з нами загарбники, і ті, що хотіли панувати на наших землях, це робилося з нами. І от треба ставити питання, значить, розгляду цих подій, да, вони відбувалися окремо, вони відбувалися там в певному часовому просторі, да, але це відбувалося з одним українським народом. І ми повинні про це говорити, і говорити навіть назовні, щоб, бо знов-таки оця тема розпорушення нашого, ну це проблема євреїв, що їх там був Голокост, то давайте розглядати це в контексті трагедії єврейського народу. Тільки, але це неправильно. Чи розглядати трагедію кримців, як тільки трагедію кримців, це також неправильно. Це знову нас, як народ єдиний, розділяє. Тому це важливо. Дмитро, ось ви усвідомили ось ці всі трагедії, три, наприклад, і об'єднали їх. І зробили, організували таку дискусію. Так. Мабуть, ви дивились, хтось з істориків поєднує саме так ось ці всі трагедії, і наскільки це науково, можливо, вивчають, доносять, намагаються про це розповісти якомога більшій кількості людей. Ну, чесно кажучи, я не можу сказати, що хтось з істориків, я не досліджував цього, але думаю, що навряд чи, тому що ну, історик як науковець, історія як наука, вона досліджує там дійсно певні якісь там окремішні події, може там якось порівнювати. Я не думаю, що оці всі трагедії, там, да, оці геноциди розглядаються якось в поєднанні. Це більше, я думаю, тема там культурологів, тема там якихось суспільних наук, таких, які би на це звертали увагу. Хоча тут от приймали участь всі ці дискусії Ростислав Мартинюк, він історик, якраз він дослідник українських оцих геноцидів Голодоморів, він історик з Києва. Був кримець Айдер Муждабаєв, журналіст, який теж глибоко знає цю тему. І з сторони євреїв, скажімо так, складової, це був Олег Ростовцев, наш земляк. І ми говорили саме за те, що от якраз от в цьому ракурсі цю проблему ну, не розглядали. І не розглядають. Я хотів би, можливо, продовжити, буде можливість там продовжити цю тему, вже говорити от не з такими фахівцями там, чи там журналістами, поговорити з іншими там верствами, наприклад, з релігійною складовою цих трьох народів. Да? Як вони, релігійні люди, там, скажімо, там, представники релігійних цих спільнот, да? Мусульмани, християни, юдеї, як вони розглядають взагалі? Як розглядають, як доносять? Да, як, от в контексті того, що це наша спільна біль. Да? Те, що ми знаємо і вшановуємо на наших загиблих, там в релігійному сенсі, наших замордованих, скажімо так, одноплемінників, це однозначно є. А от тема, щоб це об'єднати, і як нам на це подивитися, релігійний погляд на це може бути чи ні. Поговорити там, наприклад, з людьми культури, там, якимись митцями на цю тему. От підняти цю тему, просто поговорити, підняти таку, скажімо, хвилю спілкування, проговорювання цієї теми. Чи можемо ми це об'єднати, як ми можемо це об'єднати, тому що це важливо в контексті соборності, в контексті того, щоб ми відбулися нарешті як держава, єдиний народ. Так, навіть, от, знаєте, піднімати хвилю серед науковців, серед істориків, які створюють підручники, так, за якими навчаються так, діти, і які доносять саме вчителям, як їм саме позиціонувати ось ці всі події в українській історії. Дуже багато ви, до речі, в дискусії наголошували про те, як треба і як варто викладати в школах. Так, так. Тому що все починається в школі. Навіть, бачите, те, що багато людей в 2014 році піднялося на захист батьківщини, це люди, багато людей старшого покоління, ті, які навчалися ще, скажімо, в радянських школах, і там, де патріотизму як такого українського не було, скажімо, але все ж таки розуміння того, що є батьківщина, таке поняття, да? Що це твоя земля, що її варто захищати від загарбника і її цілісність, то це закладалося саме в школі. В школі оці поняття, і тому що ну, дитині це лягає. От бачите, така от у мене такий от цікавий такий приклад є. У мене є друг Юрій Фоменко. Він воював, він такий цікава людина, пише такі есеї, такі цікаві він. Якось ми з ним говорили,
Він мені говорить, там про хрест, о той, що на Соборній площі, відкрили у нас до Дня Соборності, до речі, в 2017 році. Відкрили хрест, пам'ятний хрест до Соборності України, до Дня Злуки. Що цікаво, що цей хрест встановлений на тому місці не випадково, бо там десь недалечко поховані 14 січових стрільців, підрозділу січових стрільців вільних козаків, і той підрозділ складався і загинуло там із 14. Були воїни з Надніпрянщини і воїни з Галичини, з УНР. І от оце уособлення соборності. Там встановили цей хрест. І от він каже, якби, каже, починали дітвору вчити і от приводити в музей Яворницького, в якому є експозиція і про Голодомор, і про Другу світову війну, і про Голокост, і остання експозиція вже про сучасну російсько-українську війну, каже, починати від цього хреста і говорити, що якби ми тоді змогли устояти, проявили б мудрість, проявили б єдність, соборність, то з нами б не було тих трагедій 20-го століття і оцієї війни, яку зараз ми зараз ведемо через 100 років. Оці 100 років би не було, ми б не повторили знову оці ось уроки і не повторяли б їх. Так, оце ось важливо. Так, і от якраз от в контексті того, що да, це, оце ось дітворі треба розповідати, що воно, слова, це не просто слова, пустий звук, а вони наповнені сенсом. І наслідки, вони дуже такі, якщо ми не розуміємо і не беремо до уваги оцих значень і не виносимо якихось висновків з цих уроків, що нам дають, то ми будемо отримувати оці голодомори, геноциди на наших теренах іншими, да, і ми будемо лише, знаєте, іграшкою в руках тих маніпулянтів, які хочуть з нами зробити те, що вони хочуть з нами робити, якщо ми будемо розірваними. Так, звісно, в кожного українця є взагалі своя власна історія з саме геноцидів, так, голодоморів, так, і всього. Це є, і коли в школі будуть ось це все об'єднувати і доносити дітям, то, звісно, будемо отримувати нову націю, яка, звичайно, буде вважати цінністю от саме соборність, не лише так, як червона дата в календарі. Вона витворюється. Але насправді я якби оптиміст і позитивно дивлюсь на ці рухи. Да, воно важко йдеться, але знаєте, поступово, мабуть, поступово, але ми йдемо до цього. Але все гарно, давайте так, от по своєму життю вже, хто там прожив скільки, все гарне чи якесь вартісне, воно легко не дається ніколи. І я бачу це тим, що дійсно ми змінюємося, що ця війна, яка зараз триває, вона дійсно змінює нас. Багато людей вже змінені, вже ми не повернемося до тих облудних ідей. Для мене, наприклад, от ще, знаєте, така от уособлення соборності, от коли говорять от на дискусії, що от була у мене декілька днів тому, да, от науковці дуже гарно, історики говорили про те, що там ми є соборність, нема соборності у нас, відбулися ми як соборна держава, не відбулися, там філологи говорили там, і так далі, да, філософи про це все. То я навів такий простий приклад і кажу, да ні, соборність є, і вона, її можна побачити, цю соборність, вона в обличчях. Оця соборність в обличчях, наприклад, біля мого храму в полку Дніпро-1 є пам'ятник загиблим героям полку Дніпро-1. 32 героя на даний момент загинуло. І ці хлопці, і обличчя цих хлопців на цьому пам'ятнику, от вони з різних земель українських. Тарас Брус з Львівщини, Володимир Марущак з Донецька, з Полтавщини, з Київщини Тарас Брус, з Херсонщини, з Миколаївщини. Тобто з усіх земель бійці віддали своє життя, загинули за Україну. Оце соборність. І невже ми будемо вкладати в соборність тільки якісь там філософські категорії? Да? Вони, їх можна подивитися, їх можна почути, їх відчути можна. Трагедію цих родин, гордість цих родин за своїх синів. Наша алея пам'яті біля Дніпропетровської обласної адміністрації, обличчя там майже 500 героїв, в основному з наших земляків з Дніпропетровщини, найбільше з усіх земель українських віддали життя за оцю соборну українську державу. Соборність є, вона виборюється, вона має вартість свою. Вона має всі значення, от всі, на всіх горизонтах, починає від там, релігійного там, сприйняття слова «соборність», да, те, що ми говорили, да, поняття Бога, до філософських там, і так далі, і так далі. І ми приходимо з вами
І це також високий рівень, да, коли люди віддають життя за соборність, і ми можемо це зараз свідками, ми бачимо свідками. А багато героїв ті, що зараз на сході України, по окопах, по опорниках, і вони там, їх не туди гонять насильно, як це було в Радянському Союзі, там гнали в Афганістан там, чи по іншим землях воювати. Да, всі деінде, збиралися. Да. І... Да. А це люди йшли добровільно, да, зараз пішли добровільно. Да, вони там воюють, вони військовослужбовці, вони контракти підписують. Як? Ми цивілізовані люди і живемо в цивілізованих стосунках, да, між собою, між державою. Але вони там добровільних, там ніхто не тримає. Не схочуть, він може піти звідти. І це також уособлення соборності. З усіх регіонів України ота червона тонка лінія, яка тримає русський мір там і український світ тут, це соборність, це також вона і воює соборність наша. Це нам треба розуміти, усвідомлювати і ну, пишатися тим шляхом, що ми пройшли важкий такий тернистий шлях за 100 років, щоб зрозуміти це. І в 14-му році ми почали якби, свою боротьбу за це. Дякую вам дуже. Велика пам'ять загиблим хлопцям, велика вдячність тим, хто зараз боронить нашу країну на так. Сході. Дякую вам за те, що сьогодні ми поговорили про соборність і віримо, що соборність в обличчях. Так. Вона це ми, соборність це ми. Це ми. Живі і, на жаль, загиблі, да. І з покоління в покоління, да. На цьому будемо завершувати. Дякую вам дуже. До побачення, вас, спасибі, Господи. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре. До побачення.